Поліцейські підстрелили чоловіка, який, за попередньою інформацією, застрелив власну матір і кидався на правоохоронців із сокирою. Заявник сам зателефонував у поліцію і повідомив про вбивство матері. Це сталося в одному з сіл Самбірського району. Прибувши на місце події, правоохоронці спробували пройти в будинок, щоб надати потерпілій домедичну допомогу. Проте на них накинувся з сокирою 33-річний чоловік. Захищаючи своє життя, поліцейські застосували вогнепальну табельну зброю, здійснили попереджувальні постріли. Після чого постріли на ураження. Нападника госпіталізували. За попередньою інформацією, він тривалий час зловживає алкоголем. Працівником поліції спочатку одним було застосовано зброю постріл попереджувальний. Другий працівник, бачив явну погрозу своєму життю, застосував відносно нього зброю. Так, куля попала в стегно, йому була надана медична допомога.